Ужгородська міська рада зробила ще один крок на шляху до публічності роботи органів місцевого самоврядування. Між представниками міської влади та громадськими організаціями підписано меморандум про відкриття даних. Він передбачає створення окремої електронної бази даних, де ужгородець матиме нагоду дізнатись ту чи іншу інформацію щодо діяльності та надання послуг всіх структур органу місцевого самоврядування. Ми працюємо над тим, щоб дані, які в нас є в міській раді, це і про бюджет, і це про різні види робіт, і це про стан громадської безпеки, про наповненість садочків, про харчування в садочках, про стан екологічної ситуації в нашому місті. І багато-багато інших даних є в міській раді, і ми отримуємо масу запитів від, від бажаючих отримати цю інформацію. На це тратиться час як запитувачів інформації, так і виконавців запитів у міській раді. Для того, щоб цю роботу полегшити, щоб дані, які не є закритими, які не містять персональних даних, були загальнодоступними, нам потрібно таке програмне забезпечення, щоб ці всі дані узагальнити, і кожен бажаючий отримати ці дані зміг з ними ознайомитися, не виходячи з кабінету чи десь з приватного помешкання. Підписаний меморандум – результат перемоги Ужгорода у всеукраїнському конкурсі «Відкритий виклик». В ньому взяли участь 55 українських міст, і тільки 5 із них, в тому числі і обласний центр Закарпаття, стали переможцями. Для них українські та іноземні фахівці нададуть допомогу в аудиті міських даних та досліджуватимуть питання запиту від громади на те, які саме набори даних найбільш затребувані та необхідні до розкриття. Будуть залучені, звичайно, що будуть залучені експерти. В основному це будуть залучені експерти із Техсупу, тому що на даний момент вони адаптовують до українських реалій методологію по аудиту даних, тому що перед тим, як відкривати дані, ми маємо зрозуміти, які дані взагалі є в міської ради і які дані взагалі місто готове оприлюднити з легкістю для того, щоб не блокувати роботу міськвиконкому, там, наприклад, на тижні, тому що місто має жити, місто має працювати і заради, і цей весь процес має бути проходити плавно. За попередніми підрахунками громадської мережі «Опора», яка впродовж останніх 5 років займається індексом публічності органів місцевого самоврядування, Ужгород у цьому напрямку щороку показує кращий результат. Саме це і дало змогу вибороти переможні місця у конкурсі, тим самим значно підвищити цю роботу, яка в кінцевому результаті має полегшити інформаційні запити ужгородців щодо роботи органів місцевого самоврядування. Ми на практиці нашої роботи ми відзначаємо, що в принципі місцеве самоврядування в Україні поступово змінюється. І основними причинами насправді ми бачимо, по-перше, це запит громади на те, щоб влада діяла по-новому, особливо після 2014 року. З іншого боку, ми бачимо, що політики усвідомлюють, дуже часто місцеві політики, чиновники, вони усвідомлюють, що все-таки треба виходити на нові стандарти роботи. За результатами підписаного меморандуму, в обласному центрі невдовзі з'явиться спеціальна електронна база, в якій будуть оприлюднені всі дані, які стосуються життєдіяльності міста. Його координатори зазначають, ужгородці матимуть нагоду отримати потрібну їм інформацію на одному електронному ресурсі, не виходячи з дому чи роботи.